Наступна композиція, багато хто з вас її чув, це твір, який був мною написаний ще далеко за океаном, трошки давніше, перебуваючи в Канаді. Це я все викликав цю мелодію, так і називається «Мстерія». Тому за батьківщину. Прошу вашої уваги.
так і було. Дякую. Ну, а так, ще трохи веселіше. Нехай тужить там ті, що там є. Най тужиться. Знаєш, що тут батьківщина, знаєш, що тут рідне. Повірте, був такий момент, що тягнуло назад, але повірте, дійсно, навіть цей пір, він ще нагадує дійсно своє рідне, чисте, українське. Я радий, що ви мене слухаєте, я радий вам грати, повірте. Ну і так, веселіший, гарний з Прикарпатського краю, гарний гуцульський наспів. Для вас!
Дякую. Дякую, дякую, ще раз дякую. Костолинська вас любить. Повірте, за ваші щирі концерти нам дуже радість. Дякую. Вам хай вам щастить, що вам було добре. Це був Віктор Гук та музиканти з міста Монастириська. Дякую, ми розуміємо. Дякую.